оточує нас в повсякденному житті майже всюди. А що ми про нього знаємо? Як його отримують, переробляють та навіть наносять на нього малюнки? Все це та ще багато цікавого ми підготували сьогодні з нашими експертами. Скло не пропускає холод, допомагає нам ніби перебувати на вулиці, але бути в теплі і затишку. Захищає наші очі від сонячних променів, його важливість і широта застосування безмежні. Як же люди отримують такий унікальний матеріал? Мало хто знає, з чого производиться скло. Скло состоїть із кварцевого піску, соди і звісті. Базовым компонентом является кварцевый песок, который нагревают до температуры 1700 градусов, потом в действие вступает сода, которая охлаждает его. И завершающим компонентом становится известь. Без нее оконное стекло расплавилось бы при первом дожде. Існує багато його різновидів і величезна кольорна гамма. Це залежить від того, де застосовується той чи інший вид. Скло прозоре, і ми його не помічаємо. Очікуємо від нього легкості. Але як би ми його собі не уявляли, складається воно з незліченої кількості атомів. Для того, щоб скло вийшло не просто безцвітним, а цвітним, в нього додають не просто краски, а оксиди металів. Це окись хрому, кобальт і окись цинка. Обробка цього крихкого матеріалу – складний і дуже відповідальний процес. Деякі етапи виконуються вручну. Це, як правило, підготовка скла або дзеркала. Перед тим, як виріб потрапить до клієнта, йому належить побувати в декількох цехах. Один з таких етапів – це полірування. А зараз ми власноруч доторкнемось до технологічного процесу полірування. Одна, дві, три, чотири. Машинного полірування, яке ми вже встигли побачити, існує ще й полірування вручну, яке виконується безпосередньо майстром. Найхвилюючий і, мабуть, найприємніший процес – це нанесення малюнка на дзеркало або скло. Це завершальний етап, після якого, наприклад, дзеркальні двері шафи купе вмонтовуються у виріб. Виробництво та обробка скла – це просто магія, яка полюбляє точність та уважність, а за допомогою професійних навичок спеціалістів створюються справжні шедеври.